Вітаю, студія. Власне, як ви вже сказали, так, насправді, нам не вдалося потрапити всередину. Нас не було у списках. У списках, в принципі, не було журналістів, так, були команди і не пояснили нам, чому ми, окрім того, що у нас немає списку, не можемо прийти. Атмосфера тут, на Високому замку, була доволі напружена. Я б порівняла навіть її з якимсь бійцівським клубом, тому що тут була неймовірно велика кількість правоохоронців. Ходили навіть правоохоронці з псами. Були дві величезні автівки правоохоронців, так і вони стояли тут протягом усього часу. А журналісти, мої колеги, порозкладали, хто ПТС, хто робив прямі вімкнення, тобто увага була тут прикута. І що хочу зазначити, нам вдалося поспілкуватися на початку дебатів з Олегом Синюткою, так його автівка, заїжджаючи, відкрилося вікно, власне, і ми мали можливість задати свої запитання Олегу Синютці. Наша знімальна група була тут вже о 17:50, і з того часу ми не зрушили з місця. Автівки чинного міського голови Львова Андрія Садового ми не бачили, тому робимо висновки, що автівка заїхала значно раніше, ймовірно, для того, аби уникнути незручних запитань. Також ви бачили журналістів, які були присутні на дебатах, і ті, які задавали запитання, їх теж не одразу запускали, так, бо їх теж нібито не було у списках, тому була якась доволі дивна ситуація, коли журналістів не пускали, потім все ж таки за ними вийшли представники Суспільного, і мушу повертатися, тому що не знаю, в який момент будуть виїжджати кандидати, так, ймовірно, зараз може виїхати навіть чинний міський голова Львова, можливо, зараз можемо у прямому ефірі з ним поспілкуватися. Можна лише здогадуватися, хто з них на Ауді, а хто з них на... Підкажіть, будь ласка, а міський голова Львова Андрій Садовий ще не виїжджав? Ще не виїжджав. А не підкажете, на якій автівці він приїхав? Ви знаєте, я заступив на зміну, я не бачив, коли він заїжджав, тому не підкажу, на жаль. Один на Ауді. Ось бачимо, що виїжджає одна автівка, так, я бачу ближче, можливо, вам трохи темно. Немає у цій першій автівці міського голови Львова Андрія Садового, так. Ось виїжджає друга автівка і бачимо так, що сидить там міський голова, проїжджає повз автівка. Ну, я перепрошую, що спиною. На жаль, я не здатна догнати автівку. Ну от Андрій Садовий відмовився коментувати на початку, і як бачимо, зараз теж не має бажання спілкуватися з журналістами. Попри те, варто зазначити, що знімальні групи медіа, які належать його дружині, тут від самого початку працюють також з нами.